В Ізраїлі зросла кількість жертв серед українців. В Міністерстві закордонних справ повідомляють про 21 загиблого, троє з яких у секторі Гази. Одна людина вважається безвісти зниклою. Поранених шестеро, серед них троє українських дітей. Тим часом у вищих колах дипломатії розгорівся новий скандал. З вимогою відставки Антоніо Гутерріша виступив посол Ізраїлю в ООН Гілад Ердан. Усе через виступ генсека. То що ж такого він сказав, з'ясовувала Анна Басова. Далекобійну ракету «Аяш» бойовики «Хамас» запустили по курорту Ейлат. До сектору Гази більше як 220 кілометрів. У власному телеграм-каналі хизуються. Це відповідь на, цитую, «сіоністську різанину невинних у Газі». Пізніше в Цехалі повідомили, снаряд упав на відкритій місцевості. Значно частіше свист ракет чутно тут, в Аш-Доді, за 40 кілометрів від Гази. Один із ключових морських портів працює під постійним вогнем. Від початку повітряної тривоги до порятунку – менше хвилини. На кожній платформі є понад 60 безпечних зон і укриттів. Персонал має потрапити туди за 45 секунд. Ті, хто працює на висоті, негайно вдягають шолом і захисний жилет та чекають на відбій, щоб продовжити роботу. Аш-Дод добре захищений залізним куполом, і прямих ракетних влучань тут не було. Втім, скаржиться на удар економічний, адже гавань, на яку припадало до 40% морської торгівлі, нині надто небезпечна. А вантажі дедалі частіше розвертають до Хайфи. За тиждень обсяги впали приблизно на 30%, але ми сподіваємося, що мине ще кілька тижнів і ситуація нормалізується. Хочеться повернутися до нормального життя. Підстави для таких надій дає ізраїльський уряд, який безупинно атакує Газу з повітря та обіцяє ось-ось розпочати наземну операцію. Все в режимі максимальної секретності. Та вже відомо, однією з найбільших проблем для ізраїльських військових стануть тунелі «Хамас». Мережа з понад 1300 підземних лазівок має сумарно більш як 500 кілометрів довжини. При цьому деякі заховані на 70-метровій глибині. Експерти припускають, саме тут найімовірніше і ховають захоплених заручників. Окрім того, тут терористи зберігають і свою зброю, і запаси продовольства та пального. Звести ж таку мережу вдалося, вочевидь, за чужі гроші. Фінансування, яке Євросоюз виділяв на потреби цивільного населення Гази, хамасівці просто викрали. Ми боремося за своє існування. Цілий дві – знищити Хамас, позбавивши його будь-яких військових і управлінських потужностей, і повернути додому всіх наших заручників. Один із оперативних штабів Хамас був, як стверджують у Цахалі, в таборі для біженців Аль-Шаті на Середземноморському узбережжі. Саме туди армія оборони Ізраїлю поцілила ракетами. У секторі одразу заявили – гатили по жінках і дітях. Їм вірять неохоче і не всі. Я впевнений, що загинули невинні. Це ціна, яку доводиться платити за введення війни. Ізраїлю слід ретельно зважувати кожну ціль, по якій вони завдають ударів. Але я не впевнений у цифрах, які наводять палестинці. Про беззаперечну підтримку Ізраїлю у війні проти тероризму заявили Чехія та Австрія, чиї лідери прилетіли до Тель-Авіва. Я радий, що чеські компанії негайно почали військові поставки для Цехалу. 3000 одиниць уже є і буде ще більше. Ізраїль має абсолютне право захищатися. Ми стоїмо на боці Ізраїлю, бо поділяємо спільні цінності. Боротьба з тероризмом зараз важливіша, ніж будь-коли. Натомість Франція, де проживає чимало мігрантів із арабського світу, більш стримана. Еммануель Макрон, який нині також їздить Близьким Сходом, на зустрічі в Каїрі заявив, наземну операцію Цахалу в Газі вважатиме великою помилкою ізраїльського керівництва. Франція визнає право Ізраїлю на захист свого суверенітету і людей, але виключно в рамках поваги до цивільного населення. Масове наземне вторгнення становитиме загрозу для мирних жителів, і це не захистить Ізраїль у довгостроковій перспективі. Цю риторику продовжили у Радбезі ООН, де не змогли ухвалити ініційовану Вашингтоном резолюцію з осудом терористичного нападу Хамас на Ізраїль. Своїм правом вето скористалися одразу двоє постійних членів – Росія та Китай. Російський же проект узагалі не набрав потрібної кількості голосів для розгляду, адже не містив пункту про право Ізраїлю на захист. До слова, заради підтримки палестинців, які в ООН мають лише статус спостерігача, до Нью-Йорка прилетів міністр закордонних справ Ірану. Тамтешня влада
влада відкрито називає США своїм ворогом. Тож візит чиновника такого рівня – явище вкрай рідкісне. Та виторгувати для Палестини якісь козирі іранський міністр не зміг. Ми не повинні заохочувати цинічну і безвідповідальну поведінку Росії, голосуючи за її текст. Адже його запропонували в останню хвилину і без консультацій, із невирішеними проблемними розділами. І поки за столом у Нью-Йорку дипломати ведуть лінгвістичні чвари, у зоні конфлікту наростає градус напруги. Напередодні у Бейруті зустрілися лідери одразу трьох ісламістських угруповань – Хезболи, Хамасу та ісламського джихаду. Говорили начебто про координацію спільних дій проти Ізраїлю. У свою чергу США для гарантій ненападу з боку Лівану та Ірану вже доправили до регіону ударні групи авіаносців і ескадрильї винищувачів і штурмовиків. На додачу розмістять аж 12 систем ППО. А щоб власна бойова авіація була недосяжна для ворога, використають військову інфраструктуру Греції. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».